В Одеській області з підозрою на коронавірус у стаціонарі перебувають 15 людей, 14 в Одеській інфекційній лікарні, ще один у Сараті. За останню добу госпіталізували 5 людей, у 4 пацієнтів узяли аналізи та надіслали на перевірку. Зазначимо, в нашому регіоні підтверджених випадків коронавірусу поки що немає. Загалом же в Україні зафіксовано 73 випадки інфікування, 3 людини померли від ускладнень, 1 чоловік одужав. Собирается к Украине, все ближе в Одесской инфекции.